Це дійсно прекрасний результат, враховуючи важкі умови, коли наша команда готувалася, ну, в незвичних таких військових складних умовах. І я вважаю, що увійти в десятку кращих на чемпіонаті світу 88 країн ми зайняли, ну, в залежності там від остаточної оцінки, четверте, п'яте, шосте місце. Тобто, безумовно, увійшли в десятку кращих команд світу зі стрільби. Це для нас і приємно, важливо. Крім того, хочу сказати, що 9 медалей, 3 золотих, 3 срібних, 3 бронзових, 2 ліцензії. Ну, це ідеальний варіант. Можна було би покращити. Ну, як завжди, для перфекціоністів все начебто добре, а можна ще краще.